У мистецтві узагальненню піддається все, що підкреслює задум митця, а саме – форма, об'єм, колір. Процес узагальнення форми в станковому – живопис, графіка, скульптура – і декоративному мистецтві має багато спільного. Митець, зберігаючи виразність форми, виділяє основне, типове, відмовляючись від другорядних деталей. Усі відтінки, що спостерігаються у реальності, зазвичай зводяться до декількох локальних кольорів. Так само чинять і з об'ємом. Пошуки найвиразнішого образу підказують те чи інше рішення. Художник може змінювати предмет дуже сильно. Відхід від натури буває досить значним. Квітку, листок, гілку можна зобразити майже як геометричні форми, або зберегти природні плавні обриси. Наприклад, перетворити живописними засобами реальний образ квітки на декоративний і навіть абстрактний. Площинність – це такий спосіб передачі зображення, коли головну увагу приділяють не об'єму, а обрисам предмета. Такі зображення натури залишаються в площині картини, аркуша чи іншої поверхні і не створюють враження глибини простору. Вони здаються на перший погляд спрощеними, але при цьому можуть більшу увагу привернути до силуету або кольору предмета, тобто акцентують увагу на інших властивостях натури. Проте зазвичай найбільше враження на глядача справляє глибинно-просторова композиція, тому що глибина простору – це те середовище, в якому повсякчас існує людина. Вплив простору незаперечно сильніший, ніж площини або об'єму. Йдеться не про значущість або художню цінність, а саме про міру можливого впливу. Уміння передавати глибину простору на площині є одним з найвеличніших досягнень образотворчого мистецтва. Уважно розгляньте репродукції творів. На їхньому прикладі розкажіть, як ви розумієте узагальненість, площинність. Поміркуйте, чому в мистецтві існують одночасно і площинний, і глибинно-просторовий способи зображення.